Раніше я думала, що це щось недосяжне, але потім спробувала його з доставкою. І це було неймовірно смачно. Дозвольте собі незвичне. Спробуйте делікатес-меню від Сільпо Ресто. Сет з лобстером, роли з лобстером та інші новинки, які вразять вас у саме серденько. Ексклюзивно у форматі доставки. Сільпо Ресто. Мультиресторан в один клік. Клік-клік.